Марія Поган – вчителька Рокосівського ліцею. З гордістю тримає у руках нагороду від Міністерства освіти і науки України. Нагрудний знак – відмінник освіти України, яку отримала з нагоди Дня працівника освіти. Жінка каже, незважаючи на всі труднощі, свою роботу любить. Цю найвищу нагороду, чесно кажучи, я не очікувала. Я була дуже здивована, але дякуючи нашій Олесі Васильівні Калинич, дякуючи нашому управлінню, департаменту Закарпатському, да. Ну, я отримала цю високу нагороду. Я ніколи не розчарувалася і не розчаруюся, бо це моє покликання. Я все, як медик кажу, це є діагноз. Хто любить дітей, хто любить науку, освіту, той йде тільки вперед. Урочистості, присвячені Дню працівника освіти, відбулися у Хусті. За самовіддану працю освітянам щиро подякували представники міської влади. Хочу сказати, що у нас велика освітянська родина, більше 3000 працівників, і це нас радує, що вони залишилися в Україні, навчають наших дітей. Звичайно, що хотіло б кращого нашим освітянам, але, на жаль, сьогодні війна і ворог коригує деякі наші плани. В негативному плані я маю на увазі, і це не може нас не турбувати. Але сьогодні можу сказати з відповідальністю, що наші освітяни, ми на них розраховуємо, і ми впевнені в тому, що ми зможемо згуртуватися спільно з ними і навчати наших дітей офлайн, мати можливість давати дітям якісну освіту, якісні освітні послуги. Щодня працівники освіти виховують та навчають молоде покоління, яке в подальшому розвиватиме країну. Вчителі роблять неоціненний вклад у майбутнє держави, адже воно стоїть за освіченою нацією. Тут невелика частина наших учителів, інших працівників освіти, які заслуговують відзнак. Але щороку ми нагороджуємо тих, які найбільше проявили активну позицію протягом навчального року. Так, справді, праця вчителя нелегка, і таке свято – один із способів мотивувати вчителів, напевно, підняти їм настрій. Особливо теплих та щирих емоцій винуватцям свята додали і музичні вітання. Зі сцени лунали пісні та танцювальні номери, які захоплювали присутніх. Останні роки стали справжнім викликом для освітян, та вчителі сміливо адаптувалися до нових умов, продовжуючи свою важливу місію. Тому свято для них має особливе значення. Я пройшла всі штабелі освітянської роботи, починала вчителем, була керівником закладу, тепер працюю в управлінні освіти, і жодного разу не було ніколи подібних відчуттів, щоб шкодувати з обранням професії. Дуже важливо, тому що вчитель – це не просто професія, це людина, яка проживає те, що вона робить. І навіть найменші слова вдячності, а тим більше будь-які нагороди, для вчителя – це найбільше щастя, я впевнена, для кожного. Вчителі кажуть, що для них найважливіше – це не нагороди, а успіхи їх вихованців. Вчитель – це не просто робота, це покликання. Людина.